Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні деякі вулиці Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Мостова, вулиця Мостова Бічна, приватний сектор, вулиця Степана Бандери, 83, В, Г та Д. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт, повідомила керівник прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. Цієї ночі у Тернополі було 75 викликів швидкої допомоги, за добу 165. Надзвичайних випадків не траплялося, каже старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріуці. Госпіталізували у Тернополі цієї ночі 17 осіб. Загалом в області за добу до лікарів швидкої зверталися 476 разів. Люди в основному скаржились на тиск, температуру і біль у серці. Сьогодні о 12:30 на початку нового пасторального року у благодійному фонді «Карітас» відкриють реабілітаційний кабінет. До його відкриття долучилися організатори проєкту «Домашня опіка». Керівник цього проєкту Наталя Масник розповіла, що допомогою двох лікарів-волонтерів у новому реабілітаційному кабінеті зможуть скористатися ветерани АТО, літні самотні люди з Тернопільщини та переселенці з Донецької, Луганської областей та Криму. В нас в Карітасі буде молитва і благословення діяльності нашого фонду, наших соціальних проєктів, нашого соціального служіння. І також ще в нас буде освячення реабілітаційного кабінету, яким будуть користуватись наші підопічні, а саме люди з інвалідністю, літні важкохворі особи, також учасники АТО і люди, які є в потребі, можуть здійснювати в нас реабілітацію. Наразі зголосилися лікарі-волонтери, які на волонтерські засади будуть надавати ці послуги. Там є тренажери, кушетка, масажний стіл, і далі вже будемо бачити, які будуть потреби люди, які будуть потрібні послуги, і вже будемо від того відштовхувати. На перше, це будуть особи, які до нас приходять в Карітас, яким ми вже надаємо послуги, просто ми їх будемо трошки розширювати. Це проект «Домашня опіка», де їх люди одинокі, хворі, важкохворі, також проект «Люди з обмеженими, з інвалідністю, вуличні діти, мобільна робота, такі важкі життєві обставини. Якщо в них будуть такі потреби, за керуванням їхнього сімейного лікаря, ми можемо надавати їм такі послуги». У мене все. Наступний випуск новин «Файного ранку» уже о 8:30.